Розділ 29. Опинившись знову біля ліжка Євенго, Ребека сама була здивована тій шаленій радості, яка охопила її, хоча їхнє становище було вкрай небезпечне ба навіть безнадійне. Мацаючи його пульс і запитуючи про самопочуття, вона доторкалася до Івенго так ніжно і говорила так ласкаво, що мимохідь виявляла набагато палкіше співчуття, ніж їй самі хотілося. Голос її затинався, рука тремтіла, отож тільки холодне звертання Айвенго, а то це ти ласкава дівчина змусила Ребеку схаменутися і усвідомити, що почуття, яке охопила її, ніколи не може стати взаємним. З її грудей вихопилося легеньке зітхання, а проте, коли вона знову заговорила до пораненого, запитуючи, як він почувається, голос її звучав спокійно і приязно. Айвенго відповів, що почувається набагато краще, ніж міг сподіватися, і все завдяки твоїй управності, мила Рубека, додав він. Вона поквапилася розповісти Айвенго все, про що дізналася. Угорі уздовж зубчастих стін, а також на вузьких і закручених сходах та в коридорах, що вели до бійниць та до інших місць оборони, лунал тупіт важкої і квапливої ходи озброєних слуг. Чулися голоси лицарів, що надихали своїх підлеглих і командували обороною, і ці голоси брязькі, зброї і войовничі вигуки тих, хто одержував наказ, зливалися в один суцільний гук. Хоч які моторочні були ці згуки, провіщаючи щось іще страхітливіше, було в них проте щось урочисте і шляхетне, душа Ребеки не могла не відчути цього навіть у хвилину страшної небезпеки. Очі її засяяли, хоча вся кров відринула від щік, і вона, тремтячи від жаху й захвату, водночас пошепки промовила, чи то сама собі, чи то звертаючись до Айвенго слова зі священного тексту: Скригоче Сагайдак, спис і щит виблискують, лунають голоси, зверхників і вигуки. Та Айвенго, наче того, бойового румака, Палила нетерплячка, і він усією душею поривався в бій, який віщували ці войовничі згуки. Якби мені доповсти хоч до отого віконця, казав він, хоч подивитися, якою буде ця битва, як би мені дістати лук і пустити стрілу, або хоч раз рубанути сокирою заради нашого визволення, та все марно, все марно я безсилий і беззбройний. Не хвилюйся, шляхетний лицарю, заспокоювала його Ребека. Чуєш, як усе враз ущухло, може битви і не буде. Ти нічого не розумієш, заперечив Айвенго. Ця тиша означає тільки те, що всі вояки вже повставали на свої місця на мурах і тепер чекають нападу. Те, що ми чули, то тільки далекий від гомін бурі. За кілька хвилин ти почуєш, як вона залютує тут з усією силою. О, як би ж то мені якось доповсти до того вікна. Така спроба зашкодить тобі шляхетне лицарю, зауважила Ребека, але, побачивши, який він страшенно збуджений, додала Я сама стану біля вікна і, як зумію, розповідатиму тобі, що там діється. Вона квапливо повідомила Айвенго подробиці, додавши. На узліссі суцільною стіною стоять лучники, проте вони в тіні під деревами, і мало хто вийшов у відкрите поле. А які в них корог? спитав Айвенго. Я не бачу ні корогов, ні стягів, відповіла Ребека. Чудася, пробурмотів лицар, і ти приступом на таку фортецю і не підняти ні корогов, ні стягів, чи не видно, принаймні їхніх проводарів? Найпомітніший лицар у чорному обладунку, тільки він один озброєний з голови до ніг, і з усього видно, що всіма правує. Який девіз у нього на щиті, спитав Айвенго, щось на зразок залізної смуги в поперек щита і на чорному тлі висяча колодка голубого кольору? Кайдани і закріпи блакитні виправив її Айвенго, вдаючись до висловів, усталених у геральдиці. Не знаю, у кого міг би бути такий девіз, хоча відчуваю, що в цю хвилину він був би цілком прийнятний для мене самого. А що написано на щиті? На такій відстані я ледве бачу девіз, відповіла Ребека, та й то його видно лише тоді, коли сонце б'є просто в щит. А інших проводирів не бачиш, допитувався поранений. Звідси я не бачу нікого, сказала Ребека. Проте годі сумніватися, що на замок ідуть із інших боків. Здається, вони рушили вперед, наближаються. Господь Сіону помили нас, яке страшне видиво. Ті, що йдуть попереду, несуть величезні щити і дощані загороди, а решта посуваються за ними і, не зупиняючи ходи, напинають луки. Ось вони підняли луки. Моїсеїв Боже, прости створених тобою, і розповідь нагло перебила сурма, знак іти на приступ. Лучники, що звикли, вештаючись у лісах, майстерно, орудувати луками-стрілами, діяли так однокупно, як це називали в давнину, що жодна шпарина, де б захисники замку з'являлася хоча б на мить, не уникнула в лучних стріл завдовжки десь із цілий ярд. Стрілянина була така рясна і невпинна, що стріли падали, наче град, хоча кожна з них мала свою ціль. Вони десятками шугали в кожну бійницю чи амбразуру у кожне вікно, де міг випадково бути хтось із захисників. І дуже скоро двох чи трьох захисників було вбито і кількох поранено. Але прибічники. Редджинальда Фронде Бефа та його союзники, цілком покладаючись на своє зразкове озброєння та неприступність фортеці, виявили в захисті стійкість гідно шаленства обложників. На хмару стріл, що безперестану сипалися на них, вони відповідали пострілами зі своїх арбалетів, луків, прач та інших метавок. Обложники користувалися дуже ненадійним прикриттям і тому зазнали набагато більших утрат, аніж обложені. Сичання стріл метавок супроводжували голосні вигуки, що відзначали кожну значну подію, втрату чи досягнення з того чи з того боку. Ребека знову визирнула і майже в ту саму мить вигукнула. Святі пророки, Фрон де Бев стявся з чорним лицарем. Вони сам на сам б'ються в проломі, а решта тільки дивляться на них і горлають. Боже праведний, заступися за загноблених і полонених. Нараз вона скрикнула Він упав? Хто впав? спитав Айвенго. Заради Пресвятої Діви скажи, хто впав? Чорний лицар ледь чутно мовила Ребека, та одразу ж радісно і схвильовано загукала. Ні, ні, дяка тобі Боже, битив. Він знову скочив на ноги і б'ється так, начебто в одної його руці прихована сила двадцятьох. Його меч зламався навпіл. Він вихопив сокиру в одного з йоменів. Удар за ударом відпирає він барона Фрондебефа. Велетень хилиться і здригається, наче дуб, під сокирою дво... Дроворуба. Упав, упав. Хто, фронт дебев? скрикнув Айвенго. Так, фронт дебев, відповіла Ребека. Його люди метнулися йому на допомогу. На чолі їх став гордий храмовник. Спільними зусиллями вони змушують Чорного лицаря зупинитися. Тепер потягли Фронт Дебефа на внутрішнє подвір'я замку. Обложники прорвалися крізь огорожу, допитувався Айвенго. «А вже ж, а вже ж, прорвалися. вигукнула Ребека. Святий Георгій, допоможи нам. вигукнув лицар. Невже ці зрадливі йомини відступають, ні заперечила Ребека. Вони поводяться, як личить хоробрим йоменам. Тепер ось чорний лицар зі своєю величезною сокирою підступає до воріт, рубає їх. Гуд від цих ударів можна розчути крізь гамір і крики битви. Йому на голову кидають з мурів каміння і колоди, та відважний лицар не звертає на них. А ніякісінької уваги, начебто це пух або пір'я. Присягаюся святим Іоаннам, підвівшись на лікті, радісно мовив Айвенго я гадав, що в цілій Англії тільки один лицар здатний на таке діло. Брама двигтить, провадила Ребека далі. Ось вона тріснула, розпадається під його ударами. Вони вдерлися через пролом, захопили вежу. О господи, хапають захисників і кидають їх у рів з водою. О, люди, якщо у вас зосталося хоч якесь людське, згляньтеся на тих, що не здатні вже опиратися вам. Ох, Ребеко, відповів Айвенго, ти уявити собі не можеш, як важко войовнику, досвідченому в лицарських подвигах, бути бездіяльному, начебто він якийсь чернець або жінка, тим часом як рух нього здійснюють героїчні вчинки інші. Адже бій то наш хліб щоденний, дим бойовиська, те повітря, що ми ним дихаємо. Ми живеме, живемо, живемо. Хочемо жити не інакше, як в ореолі перемоги і слави. Такі закони лицарства. Ми присягалися виконувати їх і жертвуємо заради них усім, що дороге нам у житті. Гай-гай, хоробри лицарю, мовила красуня Єврейка. То що ж, це як не жертви? Демонові суєтності і самоспалення перед молохом, що буде вам винагородою за всю кров, що ви її пролили, за всі труди і незгоди, що ви їх зазнали, за ті сльози, що до них спричинилися ваші діла, коли смерть зламає ваші списи і випередить найпруткішого з ваших румаків. Що буде винагородою, вигукнув Айвенго, якщо? Слава, слава! Вона позолотить? Наші могили і увічнить наше ім'я? Слава? перепитала Ребека. Невже за той заіржавілий панцирь, що висуть у подобі жалобного гербана темним вогким лицаревим склепом? Чи ота понівечена подоба з напівзатертим написом, що його неосвічений чернець заледве ледве може прочитати, наставляючи мандрівника? Невже оце вважають гідною винагородою за зречення всіх ніжних стосунків, за ціле життя, що минуло в лихих пригодах, заради того, аби чинити лих іншим. Присягаюся, перебив її, не дослухавши до кінця лицар. Ти, дівчина, говориш про те, чого тобі не дано знати. Ти хотіла б загасити чистий світильник лицарства, з допомогою якого тільки можна розпізнати, що шляхетне, а що щонице. Лицарська наснага відрізняє хороброного войовника від простолюдця і від дикуна. Вона вчить нас цінувати своє життя значно нижче, ніж честь, не зважати ні на які нестатки, турботи, стражда, ні боятися нічого, крім неслави. Ти не християнка, Ребека, тому й не здатна пізнати тих шляхетних почуттів. Котрі хвилюють душу дівчини, коли її коханий іде на високий подвиг, щоб засвідчити силу свого кохання, лицарство. А чи знаєш ти, дівчино, що воно є джерелом найчистіших і найшляхетніших прихильностей, підпорою пригноблених захистом скривджених, твердиною захисту супроти сваволі владарів? Без нього честь дворянина була пустим звуком, Свобода теж знаходить своїх найкращих заступників у списах і мечах лицарів. Фрон де Бефа було смертельно поранено. Товариші поклали його в замковій залі і знову стали до бою. Барун помирав у тяжких фізичних і дешевних муках, шкодуючи, що не може сповідатися в численних злочинах. Аж тут до нього навідалася служниця Уліріка. Нагадавши про всі приниження, яких вона, спадкоємиця, давнього шляхетного роду, зазнала від фронди Бефа та його батька, стара повідомила, що підпалила замок. Невдовзі вогонь оточив ложа, на якому сипав прокльонами безпорадний барон. У пожежі загинула і Уліріка. Бій тривав, де брасі мужньо захищався, але зрештою чорний лицар. Узяв його в полон. Айвенго, леді ровену, та Ісака було врятовано. Лише Ребеку не вдалося вирвати з рук храмовника. Він забрав дівчину до монастиря Темплстоу, що був осідком лицарів храму. Уранці лісові розбійники. І звільнені бранці зібралися біля священого дуба, щоб відсвяткувати перемогу. Седрік подарував свободу слугам бамбі та гурту, а чорний лицар відпустив на волю Дебрасі. На прощання лок слідав чорному лицарю мисливський ріг, що будь-якої хвилини міг скликати на допомогу лісових братів. Наступного дня Дебрасій дістався Йорського замку, де перебував принц Джон. Він розповів про розгром замку фронде Бефа і повідомив, що чорний лицар є королем Річардом. Приголомшений принц віддав наказ потайки схопити брата, але Дебрасі відмовився його виконувати. Узяти на себе цю чорну справу зголосився Вальдемар Фіцурс. Тим часом Ісак прибув до Темплстоу, щоб викупити Ребеку, але на біду натрапив там на великого магістра Луку Бомануара. Цей суворий чоловік прибув з метою очистити орден тамплієрів, від розпусти і вседозволеності. Звістка про те, що в монастирі знаходиться єврейська дівчина, викрадена одним з лицарів храму, обурила великого магістра. Утім, його зовсім не цікавили ані доля Ребеки, ані відновлення справедливості. Замість покарати злочинця, Бомануар мануар переклав усю провину на плечі бідолашної дівчини. Він заявив, що храмовник учинив зле не з власної волі, а під впливом діявольських чар молодої єврейки. Аби довести її провину, магістр організував суд, на якому брехливі свідки навели численні факти чаклунства Ребеки. Під час цього лицемірного судилища дівчина поводилася надзвичайно мужньо на відміну від Богільбера, який так і не наважився сказати правду. Не визнавши своєї провини, Ребека скористалася останньою можливістю врятуватися правом Божого суду. За законом звинувачену могли виправдати, якщо її захисник у двобої переможе храмовника. У разі відсутності такого захисника або його поразки, Ребеку мали стратити як чаклонку. Для пошуків оборонця дівчині було надано лише два дні. Про все це Ребека сповістила батькові, і той кинувся розшукувати Айвенго. Тим часом Буагільбер спробував переконати дівчину втекти з монастиря разом з ним. Розуміючи, що за порятунок доведеться платити прихильністю, Ребека рішуче відмовилась.